як починався вечір, у нас трусився дом, у нас трусилася підлога. Я стояла на колінах коло сина майже всю ніч до 5 ранку і читала Псалом 90. Благодаря Богу, нас це все просто обходило стороною. Ми це чули, бачили, але на собі не відчували. Ми живемо Херсонська область, село Солонці. До війни працювала в магазині продавцем. Син живе з нами, він інвалід першої групи. Ми доглядаємо, бо він сам не може не перевертатися, не сідати. Постійно треба, щоб коло нього хтось перебував, або я, або чоловік. Ми його навчили, що він сам трохи п'є, їсть. Одною рукою, бо друга рука ж без дії, ні рука, ні нога не працюють. Чоловік працював на сонячних батареях в охрані. Там розбомбили повністю все. Він залишився без роботи. Я залишилася без роботи. Більше місяця ми прожили в окупації. Було тяжко. Їздили, торгували у Херсон. Треба за щось було жити. В самому Херсоні на базарі вони себе ведуть як вдома. Вони можуть підійти, забрати бутилку олії. Вони ходять з автоматами. Ми виїхали тільки з третього разу. Я розумію, що це просто останній шанс. Просто. Бо дитина без ліків не може. Він постійно сидить на таких препаратах, що якщо він не буде приймати, це можна вважати, що його нема майже, якщо немає цих таблеток. По дорогам ціла куча розбитих машин цивільних валяються, і одяг валяється. Машини цивільні стоять, вони просто згорівші. Це люди, які виїжджали в перші дні війни, вони їх просто розстрілювали. Проїжджали БТРи, ці рашисти сиділи наверху і дулом автомата водили чи лякали людей, чи що, не знаю. В общем, було жутко. Ми вже коли піднялися нагору, вже майже останній блокпост, то підійшли два рашиста до нас з автоматами, попросили відкрити задні двері. Ми відкрили задні двері, вони побачили, що лежить дитина. І вони нам кажуть, як вам не соромно, що ви везете дитину в такому стані. Ну, вони щось переговорили друг з другом. І кажуть мені, виїжджайте з колони. У нас повністю потерпли руки, ноги. Ми не знали, за чим нас виводять з колони. В сторону виїхали, остановились і ждемо реакції. А вони нам кажуть, проїжджайте. І хвилин через 15 ми вже побачили український флаг на БТРі. Вже поняли, що ми вже вдома. Просто не знали, що робити. Чи вибігати їм руки цілувати, чи що, не знаю. Було таке состояние, все, що було, там продукти, які були, ми хотіли їм віддати. Знаєте, раніше, коли жили, то казали, ой, Западна Україна, там такі люди, там. Я хочу заперечити, що тут люди, стільки добра в очах, скільки допомоги. Кастрюлі всі люди дали. Все, вилки, ложки, тарілки, чашки, наборчик нам подарували. Все ось, всі крупи, кастрюлі, миски, сковородки. Це все благодаря людям бучацьким. Давай поїсиш херсонського борща, вспомнимо. Дом. Сідай. Сідай, що там, дзвонив Юрка? Так, да, дзвонив. Що там робиться? Стріляють, як і прежні. Касети людям в городи летять, снаряди на Ніколаїв, на Кривий Ріг летять. Сюди переїхали у частний дом. Трохи засадили огород, бо привикли працювати на землі. Ти казав, що тут нічого рости не буде. То садили у піщану землю, а тепер будемо з камнів вирощувати. Кабачки повсходили гарнесенько, цибулька взійшла. Тепер усе ждемо, поки місь взійдуть огірочки. Ми думали, що ой, нам так сильно тяжело. Та ні, тяжко зараз. Треба цінити друг друга, треба цінити те, що в тебе є. Після нашої перемоги вернусь додому, засадю огород.